Thank you.
Відбулася заміна замість Хорхе Караскаля, який грав під номером 10, на поле вийшов Катрія Санчес, номер 32.
Відбувається зміна у команді «Карпати». Замість Сергія Неклушка, який грав під номером 33, на поле вийшов Андрій Романюк, номер 81.
У команді «Карпати» відбулася заміна. Замість Крістіана Ербеса, який грав
номером 21, на полу вийшов Олег Голодюк, номер 17. Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Титульний спонсор – компанія «Парімач». «Парімач» – грають вони, виграєте ви. Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Юридичний партнер клубу – адвокатське об'єднання «GB Partners». Інформаційний партнер – футбольний сайт футбум.ком. Весь футбол на одному сайті. Давай, давай, давай! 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 Давай,
Арбітр компенсував 3 хвилини ігрового часу з другого тайму. Oh.